Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4, програма «Вдалий вибір», в якій ми допоможемо вам обрати якісний товар. Одяг та взуття, продукти харчування та послуги Тернопільщини, які, на нашу думку, варті вашого вибору. Сьогодні говоритимемо, як вберегти зір, про офтальмологічні захворювання, як їх попередити та лікувати. Учасник програми – спеціалізований офтальмологічний санаторій «Барвінок». В Україні хвороби очей посідають четверте місце у структурі захворюваності населення. Щороку додається близько 13 тисяч людей з порушенням зору. Найчастіше очні хвороби виникають у дітей та підлітків. Впродовж останніх 3 років рівень поширеності захворювань очей у дітей збільшився на більше як 15,5%. Мільйони українців від малечі до найстарших мають ті чи інші проблеми з зором. Деякі очні хвороби не мають видимих симптомів, але можуть назавжди позбавити здатності бачити людину, яка не приділить час їх лікуванню. Тому профілактичні огляди у офтальмолога надзвичайно потрібні, кажуть фахівці. 80% інформації з навколишнього світу людина сприймає саме очима. Як берегти зір? Поради людей. Далі у рубриці «Власний досвід». Три тижні назад ми виявили, що дитини поганий зір. І саме від того, що виявили пізно, такі в нас проблеми. Зір – це дуже важливо в житті кожної людини. Я рекомендую всім мамам вчасно звертатися до лікарів і не допускати такого випадку, як вийшов у нас. Хоч ми і зверталися, але якось, не знаю, так вийшло, що трошки пізно. Саме в 3 роки треба було, а в нас тільки в 6 виявили дану проблему. Перш за все, потрібно звертатися кожен рік до лікарів. Поменше телевізора, побільше прогулянок, слідкувати за зором – це дуже важливо в наш період. Ми звернулися взагалі-то в Манюків рік назад. Були проблеми дуже великі в дитини з зором, в неї одне око практично не бачило. Зараз у нас вже 6-й курс лікування. В дитини піднявся зір на 70%. Необхідно і здоровий спосіб життя вести. Звичайно, що менше телевізора дивитися, менше комп'ютером. А якщо навіть і цим необхідно займатися, то навіть і в цьому санаторії нам порекомендували певні вправи проводити. Треба звертатися вчасно до лікаря. І якщо маємо якісь, наприклад, в роботі такі негативні впливи на очі, то треба обов'язково якісь профілактичні заходи робити, можливо, приймати навіть якісь пігулки, каплі, і обов'язково захищати свої очі якимись захисними, наприклад, там тими ж очками чи ще чимось. Для того, щоб зберегти зір, треба постійно дивитися за собою, раз. І, по-друге, треба обращатись, коли відчуваєш свої болі, к медикам. Медики все-таки мастера свого діла, вони знають, що треба робити. Частіше до лікаря зверталися і проходили курс лікування, який назначає лікар. Хочу побажати батькам, які лікують дітей, щоб їх все було добре. Про те, як вберегти зір, поради кваліфікованих фахівців, корисні вправи для очей, які ви можете зробити щодня, про особливості санаторного лікування очей дивіться далі. Єдиний в Україні спеціалізований офтальмологічний санаторій, який повністю оснащений апаратурою для діагностичного обстеження та проведення на сучасному рівні не тільки консервативного, але й хірургічного лікування хворих, працює у Зборівському районі з 1992 року. Потужні санаторію – 300 ліжкомість. Лікувальна база складається з 2 лікувально-діагностичних відділів – офтальмологічного та терапевтичного. З 1996 року – вищий операційний блок. Проводиться хірургічне лікування досить широкого спектру офтальмологічних проблем. Тобто в дитячому віці ми проводимо найчастіше – це операція з приводу косого кості, операції виправлення косого кості, операції при ністагмі, операції для зменшення прогресування короткозорості – це склеропластика. В дорослому віці найчастіше, звичайно, ми оперуємо катаракту, глаукому. Катаракту оперуємо сучасним методом факоемульсифікації, ставимо сучасні м'які лінзи. У 2007-му у санаторії відкрили реабілітаційне відділення для дорослих та дітей у супроводі дорослих. В санаторії, звичайно, краще лікувати будь-які проблеми, ніж в лікарні. Це, по-перше, санаторний режим, це не лікарняний режим.
По-друге, якщо це дитяча проблема, дитина може знаходитися з мамою, є путівки матері і дитини, це також для дитини набагато краще. Плюс харчування, плюс свіже повітря, плюс екскурсії, розваги, це, звичайно, покращує якість лікування порівняно з стаціонаром. Впродовж останніх 14 років в санаторії лікувалося більше 40 тисяч хворих, з них 58% – діти. В основному з районів, що постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми співпрацюємо щорічно з основними двома фондами, які проводять санаторно-курортне лікування. Це соціальне страхування від тимчасової втрати працездатності, а також потерпілих людей і дітей внаслідок Чорнобильської катастрофи. В рік оздоровлюється 4-5 тисяч хворих. В результаті проведення одного курсу комплексного лікування і загального оздоровлення хворого значне покращення зорових функцій тут досягають в 11% людей. Покращення у 85%, стабілізація стану органу зору у 4% хворих. При спостереженні пацієнтів, що провели повторні курси лікування в санаторії, значне покращення гостроти зору мало місце у 74,5% хворих. Санаторій має досить високий рівень кваліфікації, це на рівні обласних лікарень і центрів офтальмологічних України. Відповідно, працюють лікарі з вищою категорією, професор Синякіна, вона і дитячий офтальмолог, і дорослий офтальмолог, які дають можливість хворому обстежитися, встановити правильний діагноз. А потім вибираємо тактику для лікування, чи консервативне лікування, чи хірургічне. Діагностику та лікування в санаторії здійснюють на кваліфікованому обладнанні, в тому числі на єдиному на Тернопільщині апараті для відновлення гостроти зору при різних формах патологій. Лікування на ньому полягає в тому, що дитина дивиться мультики або фільм, який їй цікавий. Дитина вибирає, там дуже велика картотека, і відразу записується енцефалограма. Тобто через око зображення тільки проводиться. Бачимо ми корою головного мозку. Мозку в нас формується зображення. І це зображення, коли дитина дивиться і зображення в голові відкладається, тобто є збудження кори головного мозку, енцефалограма це записує, то зображення йде. Якщо дитина дивиться, не бачить, зображення зникає, а мультик цікаво ж подивитися, дитина тоді настроїться і дивиться, якщо вже вона бачить, знов продовжує йти зображення. Добре чим? Тому що на таких наших всіх стандартних апаратах дитина дивиться, бачить вона чи не бачить, у нас немає зворотнього зв'язку. Це єдиний апарат, який дає нам зворотній зв'язок, і ми можемо контролювати, скільки відсотків зображення дитина бачить, скільки не бачить, і від курсу, від сеансу до сеансу збільшувати увагу, стимулювати око, і так розвивається зір. Це при амбліопії. При близорукості там є інші програми для послаблення, для того, щоб розслабити дитину, щоб трошечки краще працювала акомодація. Знову ж таки, це все вирішується автоматично. Щороку фахівці спостерігають ріст захворюваності очей. Найбільше до лікарів звертаються з такими проблемами, як близорукість, катаракта, глаукома, наслідки травм, вікові проблеми органу зору. Діапазон очних хвороб досить великий, а найчастіше причиною погіршення чи втрати зору є спадковість – травми очей. Більшість захворювань очей, які призводять до сліпоти і слабозорості, зокрема глаукома, катаракта, хвороби сітківки, зорового нерва, практично нічим не проявляються, протікають без болю. Проявившись раз, вони самовільно ніколи не зникають без лікування, швидко прогресують. Велика причина в тому, що люди втрачають зір, із-за глаукоми. Також досить серйозна проблема, і тут вже профілактика полягає в тому, що людина повинна звертатися до лікаря, особливо після 40 років, раз на рік міряти внутрішньоочний тиск, проходити повне офтальмологічне обстеження, тоді цю проблему можна вирішити, тому що, як правило, приходять вже тоді, коли зір значно знижений, а при глаукомі зір повернути вже неможливо. Тобто люди повинні про це пам'ятати, повинні після 40 років частіше навідуватися до окуліста. Ну і, звичайно, вікові проблеми зниження зору – це вікова макулодистрофія, це також проблема, яка пов'язана з віком, з
з хворобами, які людина має вже в похилому віці, і ця проблема також призводить до значної втрати зору. Якщо у людини є послаблення акомодації, слабкий м'яз, який дає на чіткий зір, якщо людина швидко втомлюється, до прикладу, після 30-хвилинної роботи з комп'ютером, фахівці радять робити вправи. Якщо людина втомлюється при роботі з комп'ютером, потрібно відірватися від комп'ютера, це раз. Легенько помасажувати око, часто поблимати, поморгати. Коли людина блимає, око зволожується, краще зволожується і видно стає краще. Можна поробити вправи вверх, вниз, вправо, вліво, за годинниковою стрілкою, проти годинникової стрілки. Це все допомагає відволіктися від комп'ютера, подивитися далеко, вдаль, за вікно, що там робиться. Вдаль, потім можна мітку поставити собі на склі і на відстані 30 см дивитися далеко, потім переводити погляд на цю мітку. Такі от невеличкі вправи, елементарні, можуть допомогти при втомі, при роботі з комп'ютером. Виконуючи ці вправи, Неля Мартинюк радить дотримуватись таких правил. Їх потрібно робити регулярно. Тобто м'яз, який дає чіткий зір, потрібно, щоб він був тренований. Це так само, як тренувати будь-яку іншу групу м'язів. Тобто, якщо ви хочете розтренувати там м'язи рук, ніг, ви ці вправи робите як? Регулярно. Якщо ви будете робити їх регулярно, то, звичайно, м'язи будуть треновані сильні. Якщо ці вправи робити час від часу, то це просто нічого не дає. Але в нас люди, як правило, немає такого, щоб робили це регулярно. Тому це, якщо там 1-2-3 дні це поробити, це нічого не дає. Якщо вже починати їх робити, то їх потрібно робити регулярно. Тоді м'яз, який дає чіткий зір, буде добре працювати, людина не буде втомлюватися. Але ці вправи, ну, їх можна робити так, починаючи з шкільного віку, тоді, коли є акомодація фактично. І років до 40, ну, максимум до 45, потім вже є вікове зниження акомодації, тоді ці вправи просто вже нічого реально не дають. Тоді вже треба вікові окуляри для того, щоб читати, писати. На відміну від дорослих, зорова система дитини перебуває в постійному розвитку. Тому лікування очних захворювань у дітей носить комплексний характер і підбирається для кожного маленького пацієнта індивідуально з врахуванням особливостей його очей. Дуже важливо проходити спостереження в динаміці і коригувати при необхідності програму лікування. Багато є міопії, близорукості, короткозорості в дитячому віці, яку ми також лікуємо, коригуємо, тому що поки дитина росте, росте дитина до 18 років, то ця проблема може бути вирішена тільки за допомогою таких от вправ, тренувань, які допомагають розвинути м'яз, який дає чіткий зір. І до 18 років, коли дитина росте, ми цю короткозорість стараємося лікувати, якось коригувати для того, щоб вона не прогресувала надто швидко. Тому що близорукість прогресує, вона не призводить до повної втрати зору, але поступово з ростом дитини збільшується мінусова лінза, з яким дитина дає 100% зір. На лікування ми приймаємо дітей з віку 3 років і старше. Бо в меншому віці є свої проблеми, що дитина не може виконувати ці умови лікування. Вона ще не має відповідного розвитку, свідомості, щоб, бо це в основному апаратне лікування. А з 3 років матері з дітьми до нас приїжджають. Старші діти з 6-7 років можуть приїжджати без батьків. У нас є вихователі, які слідкують, контролюють за процесом лікування, так що вони можуть лікуватися окремо. Маленьких дітей також потрібно перевіряти, якщо мама бачить, що дитина народилася, щось не то, щось, чи біла зіничка, чи дитина косить, тобто потрібно відразу звертатися, не чекати 3-річного віку. Є методи обстеження дітей і до 3 років. Після 3 років ми вже можемо просто починати лікувати ці проблеми. В санаторії проводять лікування супутніх захворювань, зокрема периферичної нервової системи, захворювань і травм органів опору та руху, органів дихання. В терапевтично-лікувальному діагностичному відділі є фізіотерапевтичний кабінет, кабінет водолікування, озокерито-грязолікування, рефлексотерапія, соляна шахта, масажний кабінет. Сьогодні ми говорили про те, як берегти зір. Учасник програми – спеціалізований офтальмологічний санаторій «Барвінок». Це все на сьогодні. Пам'ятайте, життя – постійний вибір, а ми допоможемо його зробити. Далі. До зустрічі!